Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні ми з вами завітаємо в АТБ, щоб переглянути акційні пропозиції на консерви. Зараз така ситуація із світлом, що вдома необхідно мати пару баночок на запас. Перша акційна пропозиція – це кілька аквамарин з квасолею в томатному соусі за 29 гривень 90 копійок. Вона мені подобається, я її брала вже неодноразово. Всім раджу. Кілька за 48 гривень 30 копійок риське золото у томатному соусі. 280 грам. Ось такий гарній баночці. На вигляд має бути смачна. Хто пробував, напишіть, як вам. Склад риби 60-90%. Кілька вента у томатному соусі. 31 гривня. 240 грам. Не пробувала, не знаю, яка вона. Сардина. Атлантична своя лінія. 46-20. 240 грам. З добавленням олії. Обіцяють рибки не менше, ніж 57%. За 64,90 ось така сардина в оливковій олії. За таку ціну має бути добра, але на ділі не знаю як. 240 грам загальної ваги і рибки 190 грам. Зручна упаковка, яку можна відкрити без відкривашки. Наступна рибка за 68 гривень 80 копійок – скумбрія в оливковій олії. Така сама упаковочка, яка зручно відкривається. Скумбрію я люблю, таку рибку я собі візьму. Також 240 грам загальної ваги і 174 грама рибки. 60-90% риби обіцяють. Філе лосося за 51 гривню в дорозі. 44,90 вента у власному соку лосося. Ніжний. Загальна вага 200 грам. Обіцяють риби 70%. Лосось атлантичний у томатному соусі за 56 гривень 90 копійок. Вага баночки 200 грам. Рибки обіцяють 70%. Наступна акція – це шпроти за 52 гривні 90 копійок в олії від виробника «Своя лінія». Я шпроти не дуже люблю. Вага баночки 240 грам, стерилізовані. Риби не менше, ніж 70%. Наступна акція – це шпроти за 55 гривень 40 копійок в оливковій олії. Також у такій зручній упаковці, яку дуже легко відкрити. Загальна вага 160, а рибки 112 грам. За 36 гривень тунець подрібнений в олії від Deluxe 185 грам. Ну, я раджу вам не брати подрібнений, а брати шматочками. Він набагато смачніший. За 37 гривень 30 копійок каша горохова від виробника «Розумний вибір». 340 грам зі свининою. І також на акції каша гречана зі свининою за 40 гривень 90 копійок. Виробник також «Розумний вибір». Якщо хтось пробував, напишіть, як вам. Також по акції каша гречане верес 61 гривня 90 копійок з куркою, овочами та грибами 360 грам. Ця каша вже має бути смачніша і ціна відповідно дорожча. Свинина розумний вибір за 35 гривень 90 копійок 340 грам та яловичина 41,50 340 грам також. За 61 гривню пропонують ось таку свинину у власному соку. Виробник «Своя лінія». М'ясо не менше, ніж 97%. Вага баночки 325 грам. Ось така баночка. 109 гривень. Свинина. Тушкована.
Думаю, має бути смачна. Якщо хтось купляв, напишіть, як вона вам. 525 грам вага. Свинина не менше, ніж 59%. Перед вживанням розігріти. І за 83 гривні м'ясо курки у власному соку. Такий самий виробник, 525 грам. Також перед вживанням розігріти. Не менше, ніж 53% м'яса. За 35 гривень 90 копійок ось такий паштет печінковий. Маса 340 грам. Свиняча печінка не менше, ніж 45%. Наступний паштет за 42 гривні 90 копійок з куркою. Загальна вага 330 грам. На жаль, у складі пише, що є субпродукти. М'ясо куряче, вода питна та субпродукти курячі. Також є паштет за 37,90 печінковий. Загальна вага баночки 240 грам. Печінка 45% яловича та свиняча, жир яловичий, свинячий, цибуля рібчаста, вода питна та спеції. Наступний паштет за 27 гривень 90 копійок, індичий. 200 грам баночка. Я його куштувала, він мені сподобався, але в сільпо він коштує дешевше. Дякую за перегляд мого відео. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Буду всім вдячна.